Добрий вечір, Одещина. В області все спокійно, обстрілів не було. Сьогодні вранці нашими підрозділами протиповітряної оборони був збитий ще один Орлан-10. Можливо, окупантам вже варто замислитись, чи готові вони і надалі втрачати свою техніку та пілотів в небі Одещини. Тим часом на сході та півдні ворог почав другу фазу активного наступу на наші території. Але українські воїни надійно тримають оборону на усіх рубежах та знищують окупантів. При цьому багато командирів російської армії кидають своїх підлеглих на призволяще і тікають з поля бою. Продовжуйте у тому ж дусі. Чим більше вас втече зараз, тим менше вашим сім'ям будуть приходити залишки російської армії у пакетах. Моїм розпорядженням з 20 квітня на території Одеси та Одеської області запроваджено комендантську годину з 22 до 5 години ранку. Бережіть себе, тихої вам ночі, слава Україні!